Різдво – це є велике свято християнське, яке має також і такий вимір сімейний, тому що Ісус Христос, як дитина, народився в сім'ї. Ну і передусім святкуємо Його в сім'ї, і потім всі разом йдемо до храму. З цієї нагоди Різдва Христового хотілося би привітати всіх людей, не тільки католиків, але всіх людей доброї волі. Невдовзі будуть і наші брати православні, греко-католики, святкувати Різдво Господнє, щоб в цьому році прихід Ісуса Христа об'єднав нас в тій любові, якою хоче обдарувати Господь Бог. Ну і, звичайно, нехай кожен із нас, як сказав Папа Франциск, щоб був продовженням, промінчиком, який випливає від вертепу.